Другий етап Кубку світу з національною якутською боротьби проходив у Угорщині на початку листопада. Правила цього виду спорту дуже прості. Для перемоги спортсмену необхідно просто вирвати палицю з рук опонента. При цьому ноги суперників впираються в одну дошку. Україну на змаганнях світового рівня представляли 8 атлетів. 7 повернулися додому з нагородами різного гатунку. 3 бронзи принесли команді запоріжці. Виступ на цих стартах вони називають найуспішнішими за свою кар'єру. Адже за всю історію українського мас-реслінгу таку кількість медалей з міжнародних стартів команда привозить вперше. По четным годам проводятся чемпионаты Европы и мира. По нечетным, как в этом году, проходит Кубок мира, который всегда проходит в 3 этапа. Затем достижения каждого спортсмена, который участвовал, если он участвовал в нескольких этапах, они суммируются на финале и выводится уже общая статистика. Первый этап Кубка мира 2017 года проходил в середине апреля в Казахстане. Тривали міжнародні старти 2 дні. Запоріжці вийшли на поміст у заключний. Наш регіон представляли 3 спортсменів із селища Веселе – Юлія Лебеденко, Олексій Кушнір та Вадим Нарижний. Для Юлії Кубок світу був дебютним. На жаль, вибороти золото у категорії до 65 кілограмів дівчині не вдалося. Та додому спортсменка повернулася не з порожніми руками. Привезла нагороду за 3 місце. Она себя показала очень стойкой, хотя были некоторые ошибки, и будем говорить справедливо, во многих аспектах она пока еще слабее, но тем не менее бронзовая медаль с первого раза – это, в общем-то, очень-очень достойный результат. Конечно, есть чему еще учиться в дальнейшем. На відміну від Юлії, хлопці вже мали досвід виступу на міжнародних стартах. Олексій Кушнір минулого року став бронзовим призером чемпіонату світу. Цього разу хлопець також посів 3 місце серед чоловіків вагової категорії до 70 кілограмів. Володарем ще однієї бронзової нагороди став Вадим Нарижний, який після 2 етапів змагань є лідером у ваговій категорії до 80 кілограмів. И Алексей, и Вадим, они были остановлены только сильнейшими российскими спортсменами, которые уже многие годы занимаются этим видом спорта. Со всеми остальными спортсменами наши атлеты расправлялись, в общем-то, довольно уверенно и успешно. В этот раз они демонстрировали намного более уверенную борьбу. Тепер усі спортсмени готуються до 3-го етапу Кубку світу з мас-реслінгу, який відбудеться у середині грудня. Оксана Стешенко, Ігор Бахіркін, ТВ5.